Марія Моржиха занурюється у річку Дніпро взимку вже 3 роки. Долучила сім'ю і навіть друзів. Тим, хто пірнає лише на водохреще чи взагалі робить це вперше, радить ретельно підготуватись. Обов'язково взяти з собою теплі речі, капці, халат, вдома вдягнути купальник, а перед зануренням зробити розминку. Не спіша, без суєти. Настройте себе і приходіть зарані на місце. Посмотрите, где одеваются, где окунаются, и можно даже понаблюдать, как люди это делают. Марія радить не тупцювати на березі, а поспіхом пірнати у річку, аби не замерзнути. Досвідчена моржиха акцентує, не варто знаходитись в воді понад 15 секунд, навіть якщо буде здавати, що тепло. После выхода из воды рекомендую одеть теплые носки сразу и накинуть полотенце. Далее в раздевалку переодеваться. Можно, конечно, пофотографироваться, но находиться в мокрой одежде – это тоже не рекомендую. Далее уже чай, гуляния, песни и хорошего вам крещения. 7-річна донька Марії теж моржує. Каже, ненавидить хворіти, тому й почала загартовуватись разом з батьками. Раніше знайомі та вчителі дивувались цьому, зараз вже звикли. Більше всього подобається розогрів, коли ти розогріваєшся, тобі взагалі не холодно. Аби купатися на водохрещі було комфортно, варто починати загартовувати ще влітку, наголошують лікарі. Але більшість людей цього не робить, тому одна з популярних традицій на водохрещі – алкоголь для зігріву. Лікарі ж категорично проти такого методу. И воздействие, сочетанное двух экстремальных факторов, таких как алкоголь и холодная вода, могут усугубить течение хронических заболеваний. Вот, и способствует развитию вот тех ситуаций, о которых я говорил, как развитие инфаркта міокарда, розвиття інсульта. А ось кому засю воду на водосвяття – вагітним, літнім людям та тим, у кого проблеми із серцево-судинною системою та органами дихання. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».